Новий позов проти Росії через захоплення наших моряків подала Україна. Про це повідомив урядовий уповноважений у справах Європейського суду із прав людини Іван Ліщина. Каже, нова скарга деталізує звинувачення проти Росії. Саме цього вимагав ЄСПЛ після відкриття справи наприкінці минулого року. І от у новій скарзі прописано усі деталі нападу на українські кораблі. Нагадаю, він стався 25 листопада. Два наші катери та буксир намагалися пройти через Керченську протоку, а російський флот обстріляв та захопив українські кораблі. Нині Росія незаконно утримує в полоні 24 українських моряка. Уряд вимагає визнання судом факту порушення Російською Федерацією прав 24 українських моряків в ході незаконного нападу на українські кораблі, поранення та захоплення моряків в Керченській протоці 25 листопада 2018 року, їхнього незаконного утримання в пенітенціарних установах РФ та притягнення до кримінальної відповідальності.